Колбасу, табакон и зараз, прямо скажем, не уберечу. Главное особо не расслабляться ни в каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так все злобные чуваки, что по ней шарят. Don't allow weapons to die. Doctor, if you want to enter, holster your weapon. Hey, Stalker. I'm listening. How are you? Ну, пришли мы сюда, и что? Центр зоны, центр зоны. Артефактов кот наплакал, а нечисти всякой мне и на прежнем месте. Вот так вот хватает.
Well, spill it. Wonder again? You don't waste. Stay out of trouble. Не подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Ну, швидше б назад. Привіт, брате! Завтра стоїть трохи шити до вершин. Ауди го! Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Довгий, довбаний курва вояки скоти лишили б уже зону спокою. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Все треба під себе підняти, усе курва під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіоти. Ну, хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені заздоїть. Здорово був, брате, ти щось розказати хотів? Ну, розповідай, уважно тебе слухаю. Мне тут. Скорей бы назад. Ну, розповідай. Уважно тебе. Hey, man. What's up? Что?
Take care! Ні, ну нормально, що не буде. Раз нема, значить людей звірина бігає, та аномалій купа. Значить можна ось таке лайно гамузом валити. Та унікальне ж місце. Ну, вивчати і вивчати, відкриття робити, людям розповідати. Не курва мовчать, або казки розповідають. А хто правду каже, або хоче сам по собі жити, одразу цоп за горлянку. How go? Короче, Хохман. Сидят два работовца, покурили. Один другому говорит, такую тему слышал. Трава два раза жить не мешает. Ну это как? Ну вот тебе сколько лет? Ну типа 25. Ну вот. А hey, без bro. Травы уже полсотни было. Страшно ж мені на білому світі жити, і нащо я тільки з мамчиного пуза вийду? Ну, поїхали. See you. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачить. Що в місті по людському жити не давали? Що тут почалося? Дов, цей довбаний курва вояки скоти лишили б уже зону спокою. Howdy ho. Time's money. Get talking. Hello. See you again sometime, stalker. Ну, порадовав. Соп! А ковбасу та батони зараз, прямо скажем, гівняні почали робити. А звір'ю тут? Да і люди, не особо лучше. Later. Концентрати суцільні. I still think that we should sell the artifact and use the money to recruit people. This way we can attack the bandits together. You don't think they'll shoot him as soon as they have the artifact? А такое слышали? Два свободовца, значит, сидят и размышляют. А Юрий говорит, по-моему, нужно хорошенько напиться, чтобы принять какое-то важное решение. А другой ему, а по-моему, чтобы напиться, никакого решения принимать не нужно. Непогано. За одну ходку дві нічні зірки. Що так і надалі буде, робу я бачу ваш хвалений клондайк. Чому ти по-людському?
треба знищити. Анекдот. Троє сталкерів діляться досвідом. Один каже: я собі куртку чорну дістав. Так тепер бандити мене за свого вважають і не чіпають. Другий такий: а я свій костюм пофарбував так, що здалеку на армійський бронежилет скидається. Третій: а я натяг старий рваний комбес, а на спині написав: я не вдача. І моя невдача передасться тобі. Так тепер ближче, ніж на 50 метрів, ніхто взагалі не підходить. От ведь іронія житті, а? Вчора ще друг дружку закопати були готові, а тепер під одною кришею живемо. Таке, хтось знає? Потрапив якось сталкер на екскурсію до пекла. Ну, йому чорти показують муки, що і грішники терплять. Кипляча смола, батоги, розжарене вугілля, вогонь навколо, крик, які довгі запарених. Сталкер, значить, так не дає подивився і каже, що там. Ну що, чувачки, тепло у вас тут, сухо, та й розваг більше, ніж у нас. Так що я, мабуть, тут і залишуся. Бракує дівок в лісі.